є інформація від наших військових, власне, що росіяни готують чергову хвилю наступу на Авдіївку, і що знову масовано намагаються і можуть спробувати вдарити по позиціям наших військ. Чи спостерігається така активність, можливо, накопичення якихось резервів на вашій ділянці з боку ворога, і які, власне, очікування? Ну, поділимо питання. Значить, накопичення резервів живої сили, техніки, воно відбувається протягом цих днів, тобто спочатку цього наступу, саме цього наступу, 10 жовтня, назвемо так, який розпочався. Весь цей час постійно відбувалося накопичення чи докидання резервів з якихось столів або з інших ділянок фронту на Авдіївський напрямок. Тобто ту техніку і ту живу силу, яку знищили чи ліквідовували наші сили оборони, а ворог намагається оперативно перекрити свіжими силами або резервами. Тому постійне накопичення, постійне підтягування техніки і живої сили, перекидання з інших ділянок фронту, це відбувається в такому постійному ключі. Це там не один день це вони роблять, а постійно. Тому відповідно вони ще намагаються, в зв'язку з тим, що в них є постійне це накопичення, постійні підход резервів, вони намагаються зайти з півночі і з півдня для того, щоб перерізати логістичні шляхи, і відповідно наші сили оборони цьому їх зупиняють. Тому перше, постійне накопичення резервів, друге, це постійна діяльність і постійні атакувальні дії ворога, що на північному, що на південному фланзі, для того, щоб взяти не тільки в піші, але й оточити Авдіївку. Пане Максиме, стосовно особового складу противника хотілося б поговорити. З'явилася інформація, зокрема, від аналітиків Інституту вивчення війни, що наразі під Авдіївку перекинули вагнерівців. Відтак, найманців ПВК долучають до чеченських підрозділів. Хотілося б запитати у вас, чи можете підтвердити таку інформацію, чи зустрічалися вже вагнерівці, і чи підсилили вони підрозділи окупантів, які воюють на цьому напрямку? Адже знаємо, що їх командування вже давно змінилося, і це вже не ті вагнерівці, які воювали, зокрема, і під Бахмутом. Ну, неважливо, як назвати підрозділ, вагнер, Штормзет, чи ще якось. Я неодноразово казав, що ці різні сорти лайна мені не цікаві, але вас так пішло конкретно саме за зеків, то зеки були, це Штормзет. Щодо бившого, теперішнього чи майбутнього вагнера, не можу вам сказати, можу сказати, що є інформація, що там москалики почали перестрілки між собою, не хочуть йти в атаку на Авдіївське укріплення. Можливо, це пов'язано якраз з тою інформацією щодо різні підрозділи змішують в один, і кожен там начальник, більший начальник, і вони між собою виясняють, хто з них главний. Тому це все можливо, але я даними розвідку щодо воз'єднання там вагнерів кадирівцями, Штормзет, не знаю, з якоюсь мотопіхотною там бригадою, я не володію. Я лише можу сказати, що є інфа, що відбуваються певні перестрілки, певні сутички між самими москалями щодо того, хто має йти в атаку. Можливо, це і пов'язано з тим, що вже така величезна зборна солянка цього лайна зібралася, який атакує Авдіївку, що вже це лайно не може розібратися, хто з них главний, відповідно, це відбувається. Пане Максиме, от і на Авдіївському напрямку, в самому місті під Авдіївкою, є чимала кількість моїх знайомих, які теж виконують бойові завдання там поруч із вами десь. І вони говорили, що ну ще не бачили такого насправді, такого інтенсиву бойових дій під Авдіївкою, і що зіткнулися з таким фактично вперше. Опираючись на ваш досвід, як би ви могли охарактеризувати загалом ситуацію, там охарактеризувати ведення боїв із боку ворога, їхню тактику, зокрема, саме довкола Авдіївки? Ну, підтримую ваших побратимів, які десь теж на Авдіївському напрямку, тому що тут насправді не один підрозділ, бо є багато груп, які діють напівсамостійно, тобто під, звичайно, по БМці, звичайно, по узгодженню з основними силами оборони, але тут є групи, які діють, так скажемо, самостійно, ліквідовують цілі, це можуть бути як
важка техніка, так, це може бути авіація, це можуть бути гелікоптери, тому спеціальні групи то діють, і вони діють ефективно, і ви можете бачити, як кожна з них час від часу друкує звіт по знищеній техніці чи збитих літаках. І такі груп не одна, і звідки величезна кількість. Це тільки показує те, що роботи на всіх вистачає, роботи не зменшуються. Я в даному випадку маю на увазі роботи по знищенню москалів та їхньої техніки. Щодо було чи не було, ну дійсно на Авдіївському напрямку з 10 жовтня відбувається навала московської орди, яка підкріплена дійсно живою силою, дійсно технікою, величезною кількістю авіаударів застосовується і гелікоптери, і авіація. Хоч вона застосовувалася і до того, але в такій масованій кількості не було. Зараз воно все продовжується, використовують вони різні ракети, різні типи ракет, фаби використовують, каби, точніше. Тому, якби дійсно такої навали не було. Щодо тактики, вона, в принципі, незмінна. Кожен раз, коли вони акумулюють якісь серйозні сили, вони намагаються йти навалою. Якщо це не виходить, вони перегруповуються, і на наступний день іде піхота малими групами або взводними групами і намагається захопити вороги. За цей час, поки атакує піхота, відповідно ворог підтягує знов техніку, знов намагається технікою атакувати. Звичайно, та кількість, яка вже спалена в цій кампанії, в цій битві, не дозволяє їм так швидко знову підтягувати техніку. Тому вони спираються на піхоту, спираються постійно на авіаудари. Особливо зараз масово вони застосовують ізділля 305. Відповідно, на ці акценту, в нього акцент саме в москалів зараз саме на це. На масовість атаки піхоти і на масовість ударів, авіаударів. Звичайно, працює їхня арта, звичайно, регулярно виїжджають танки, які, перш ніж їх спалити, вони намагаються досить серйозно обставляти наші позиції. Звичайно, є інформація, що танкісти там діють дуже як смертники, тому що якщо за ними буде десь помічено якісь намагання втекти з поля бою, наступний раз їх просто заварюють в танку, тобто їм заварюють люки і вирізають їх тільки потім, коли якщо вони потім вернуться з поля бою. Пане Максиме, згадували ви про втрати, зокрема, і росіян у техніці. Відтак, знову ж таки, посилаючись на аналітиків Інституту вивчення війни, вони зазначали, що окупанти втратили під Авдіївкою техніки більше, ніж це було у битві за Вугледар ще на початку цього року. На вашу думку, як ці втрати вплинуть на подальшу перспективу і вплинуть на наступальний потенціал ворога? Та ніяк не вплинуть. Вони зараз величезну кількість техніки розконсервують, ще величезну техніку зроблять, і нам знову прийдеться на якійсь ділянці знищувати ту величезну кількість. Чи це Білоговівка була, чи це Сєвєродонецьк, чи Бахмут, чи Угледар, чи тепер Авдіївка. Ворог закумулює знову величезну кількість техніки і буде рухатись, щоб ми її спалили на якійсь іншій, можливо, ділянці. Можливо, це буде Куп'янськ, можливо, Лиман. Можливо, десь якісь знов-таки велика новостілка. Тому це просто черговий раз жорстка зустріч нами ворога, а показує, що ми мотивовані, що ми готові його знищувати. І це на даний момент це не призведе до якихось стратегічних чи там тектонічних зрушень в політикумі чи в самій Росії. Але я думаю, декілька ще таких битв, і це лише тоді порушить певні питання політичного характеру щодо легітимності перебування влади на Кацапії. Тому, ви знаєте, зараз поки що це битва, яку ми повинні виграти, щоб зупинити їхню навалу на Донеччину, яка знаходиться під контролем України. А в майбутньому потрібно ще декілька таких буде битв виграти, щоб тільки після цього була можливість якихось зрушень на самій Росії.